Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал і проект «Телемедицина». Сьогодні у цій програмі будемо говорити про трансплантацію органів, про те, як це відбувається юридично і на практиці, що таке смерть мозку, як її визначити, мені розкажуть мої гості. В студії це Богдан Степан, завідувач відділення трансплантології органів Волинської обласної лікарні. Вітаю вас! Доброго дня! І пані Тетяна Магалега, трансплант-координатор і лікар-гастроентеролог та так само Волинської обласної клінічної лікарні. Радий вас бачити у студії. Поговоримо детальніше і про те, як кожен українець може за життя дати прожиттєву згоду на те, аби його органи змогли в разі якогось ДТП чи взагалі катастрофи допомогти іншим врятувати їхнє життя. Але пропоную розпочати розмову із того, що до недавнього часу в Україні, в принципі, трансплантації майже не проводили. Навіть що стосується там від родичів, про сторонніх осіб навіть і мови не йшлося. Люди їздили до найближчого за кордону або навіть літали до Туреччини. Чому так відбувалося, що лише недавно українці отримали таку можливість робити трансплантації в себе в державі? Пане Богдан, можливо, ви зможете відповісти? Передусім, трансплантація базується на законодавчій базі. Тобто, донедавна не було чітко врегульованих юридичних моментів, от безпосередньо аспектів самої трансплантації в юридичному контексті. От, і тільки після того, коли почали широко використовувати трансплантацію, скажімо, в сусідній і Білорусії, і багато наших, так сказати, пацієнтів поїхали туди, щоб їм надали такі відповідні послуги, а також наступні трансплантації, скажімо, ті самі Туреччині, в країнах, в Пакистані, я знаю, що проходили ці операції. От, все-таки і наступним таким моментом це була пересадка серця в умовах Ковальської МТМО. От. Це дало б такий потужний поштовх до розвитку цього напрямку безпосередньо в Україні. Я не скажу, що його раніше не було, він був. Але оці юридичні аспекти, вони були не повністю досконало допрацьовані. І тільки після того, коли Міністерство охорони здоров'я врегулювало всі нормативні акти, це дало такий широкий поштовх до, масивного розвитку цього напрямку безпосередньо в нашій медицині. Результат себе не заставив довго чекати, і фактично за 2 роки кількість пацієнтів, яким проведені трансплантації органів не тільки на Волині, а й в Україні, кількість їх значно зросла. От, і багато пацієнтів після цього, вернулися до, можна сказати, до нормального способу життя. Не були прив'язані до лікарняного ліжка. А якщо говорити загалом про світовий досвід, зараз Україна лише вчиться в перших класах, так би мовити, за шкільною програмою в трансплантації, чи вже за ці 2 роки ми досить на хорошому рівні? Тому що, так як ви кажете, різні операції унікальні на погляд звичайних громадян відбуваються постійно, то в Луцьку, то в Ковалі, так як ви казали, то в Львові, то в Києві. Тобто це дійсно дало поштовх, і це видно навіть в засобах масової інформації. Ви знаєте, що напрацювання в цій галузі, вони вже давно відбувалися. Uh-huh. От. І багато спеціалістів в Україні, вони пройшли дуже хорошу школу не тільки вітчизняної медицини, і безпосередньо в хірургії, чи в хірургії серця, чи в хірургії шлунково-кишкового тракту, чи хірургії нирки, але дуже багато відвідали провідних медичних центрів, не тільки Європи, але й Сполучених Штатів Америки, і Японії, Ізраїлю, і ці напрацювання, вони однозначно, що вливаються в нашу роботу, але не слід назад відкидати і потужні наші школи, які працювали роками. От, і є, скажімо, наші фахівці, наші вчителі, які так само вони працювали в цій галузі, і їхніми напрацюваннями ми користуємося до цих пір. І це що стосується практичної діяльності. Пані Тетяно, як ви вважаєте, чи вже готова ось ця юридична законодавча база, про яку говорив пан Богдан? Чи є вона досконалою на даний момент? Тому що безпосередньо вам доводиться з нею працювати. Справа в тому, що вона
не може в нас бути досконалою, але наша країна робить все можливе для того, щоб вона, грубо кажучи, удосконалюється кожного дня. Тому що навіть якщо в мене була там, наприклад, приклад заяви на прижиттєву згоду, то вона раніше була зовсім іншого вигляду і зовсім іншому, по-іншому написана. Зараз вона вже нова. І так само інші документи і інша нормативна база. І це насправді дуже тішить, тому що розвиток трансплантації не зупиняється. Ви як безпосередньо людина, яка спілкується із тими, хто дає згоду на трансплантацію за себе, чи то за родичів, чи є розуміння вже в українців того, що це дійсно потрібно для того, щоб врятувати інше життя? Адже одна людина, якщо в неї здорові органи, може врятувати не одну іншу людину. Ну, від 4 і більше. Звичайно, і ми це бачимо по тому, по кількості згод родичів і прижиттєвих згод, тому що їх з кожним роком стає все більше і більше. І навіть по реакції людей в момент розмови з родичами ти бачиш, що інколи вони навіть одразу запитують, ви хочете поговорити про трансплантацію? І, грубо кажучи, ти навіть не встигаєш нічого сказати, вони, так, ми даємо згоду. І це дуже, дуже неймовірно і класно. Але все рівно ще потрібна певна кількість часу для того, щоб більша частина людей з цим ознайомились і мали розуміння, що це дійсно правильно і це дійсно так має бути. Чому зазвичай родичі не готові погодитись, наприклад? Можливо, це якісь релігійні міркування? В основному це з релігійних міркувань, або, можливо, в них є певний негативізм у зв'язку з тим, що було там кілька років тому. Але ми працюємо над тим, щоб це все здавалося для пацієнтів, не здавалося, а це і є правильно, і щоб люди розуміли, що це є максимально правильно, і воно все законодавчо, все настільки чітко і прописано, що ні про які там, як люди люблять говорити, там продаж органів чи заморозку, не дай Боже, не може бути мови. Далі пропоную поговорити безпосередньо про процес, як це взагалі відбувається. Є людина, яка, напевно, претендує, так, на пересадку. Як це визначити, що все ж таки в людини настільки, значить, є хворим, наприклад, серце, що вона стає в лист очікування і, відповідно, буде чекати, поки буде донор із здоровим серцем, яке можуть їй пересадити. Пане Богдан, можливо, ви поясните оцю таку медичну частину? В медичній частині, скажімо, для пересадки кожного анатомічного органу є певні покази. Тобто є перелік захворювань і перелік порушення функції даного органу, які підлягають, наприклад, проведенню трансплантації. Тобто усі консервативні методики, які використовувалися до того, вони стали неефективні. І з приводу, скажімо, таких прогресування захворювання, стан пацієнта підведений до того, що, наприклад, йому пропонується трансплантація. Так, це не залежить від того, наприклад, стоїть питання пересадки якого органа. Скажімо, це по нозологічних формах захворювань. Вони фактично для кожного органу певні діагнози є. Значить, як це все відбувається? Ну, відповідно, що профільний спеціаліст, який, наприклад, курує цього пацієнта, він бачить, що, наприклад, немає більше методик, яких, щоб допомогти йому, і він тоді скеровує на консультацію до трансплантолога даного пацієнта. Ну, для того, щоб його поставити в лист очікування, він повинен пройти комплекс певних обстежень. Для кожної системи органів це свій є перелік. Тобто вони здають кров, там, біологічні рідини, проводяться інструментальні методи дослідження. Тоді після того це все сумується. Чи є складною, одразу уточнюю, ця процедура, аби стати в лист очікування? Так? Ну, скажімо, мається в плані не в складності її виконання, а просто в складності тому, що є такий масивний перелік цих обстежень, і на це потрібен час.
І однозначно, що коли пацієнт проходить ці обстеження, ми збираємо ці результати, так би мовити, все разом. От, і тоді консиліум в складі спеціалістів, це не одна людина приймає рішення, ми вирішуємо питання, чи, наприклад, пацієнт може попасти в лист очікування, і чи ризики самої, скажімо, пересадки, вони не будуть вищі, ніж на даний момент є. Це раз. По-друге, по тих обстеженнях, які ми бачимо, ми однозначно можемо сказати, от, чи він підлягає пересадці. І тільки тоді, коли ми це все зважуємо ретельно, от, і спільним рішенням ми призводимо до того, таким постановка, так звана заключення, що даний пацієнт, його можна внести в лист очікування на пересадку трубного донорського матеріалу. І це все рівно ще не закінчення, тому що вони стають на лист очікування, наприклад, в центрі, і вони зобов'язані через певний період часу з'являтися фактично на, ну, я не скажу, що це до обстеження, це на контроль. Mm-hmm. Тобто вони приїжджають, так само здають інші аналізи, коригуємо, дивимося, співставляємо. От, тому що, як правило, ці пацієнти – це складна група пацієнтів. От, в них не, ну, здебільшого не одна тільки патологія є, а це сукупна, скажімо, і вони за… Вони торкаються, ну, мається на увазі, дотично до всього організму. От, і відповідно, що оці життєві функції ми повинні підтримувати в певному так стабільному стані. Тобто любе погіршення, воно може призвести до того, що, ну, людина може не дочекатися просто, або відповідно, значить, терміни самої, або, наприклад, екстреність самої пересадки може трошки, так сказати, збільшитися. От. І, відповідно, тоді тільки після того ми можемо оцінювати. Якщо пацієнт у нас конкретно отримав, ну, і стоїть в листу очікування, він себе, відповідно, дисципліновано, скажімо, відвідує всі наші візити, от, він перебуває в цьому листі. Яка група органів взагалі є з найбільшою чергою, так би мовити, пані Тетяно? Ну, взагалі, що найбільше потребують українці? Чи це там нирки, чи серце, чи печінка? Ну, це черга, так би мовити, найдовше. Це, знаєте, як в кабінеті під лікарем, ти вибираєш той кабінет, де менша черга. Ну, це досить складне питання. На жаль, статистики я такої не маю, тому що навіть якщо брати лист очікування, то більшу частину я маю відношення до нашого листа очікування. Да? Я не знаю, що там в київських центрах трансплантації. Так? Звичайно, що кількість людей, які потребують трансплантації органів, на кожен орган вона різна, і вона може бути в когось більша, в когось менша. Це досить складно і сказати, і досить складно попередити. Да? Або пан Богдан казав про те, що якщо людину не дообстежувати, так, не підтримувати її стан, то ця терміновість пересадки може стати невідкладною просто. Так, так. Чи можна от в такому випадку тоді, можливо, пришвидшити цю чергу? Чи це неможливо? Вже все відбувається от згідно листа очікування, в кого який номер? Я зараз поясню. Це... Більшість пацієнтів вважає, що лист очікування – це черга. І да, вони так і називають. Хочу стати на чергу. Чому це не черга? Тому що немає такого, що якщо ти став, там, наприклад, місяць назад в лист очікування, а хтось день назад, то ти отримуєш орган раніше. Ні. Чому це не так? Тому що кожен пацієнт отримує статус екстреності. Консиліум визначається статус екстреності в залежності від стану пацієнта. Тобто, чим більш пацієнт важкий, тим його статус вищий. Які, тобто, ці є статуси? Перший, в кожного органа він різний. Наприклад, на нирку це 3 статуси екстреності, там, на печінку їх там 7, здається, на серце теж їх дуже багато. І в залежності від цього статусу і черговість трансплантації для кожного пацієнта зовсім різна. Тому це не черга, це лист очікування. Чи правильно я розумію, що має співпасти і група крові, так? От в того, кому пересаджують органи і від кого пересаджують? Ну, група крові має бути сумісною. Угу. Тобто це не обов'язково перша. Перше, не так? Ідентична, а сумісна. Так, сумісна група крові. Резус-фактор не має значення. Раніше він був важливий, зараз ні.
Тільки група крові. Лист очікування, ви кажете, що це от така загальноукраїнська система. Тобто донор цілком може знайтися десь і в сусідній області, правильно розумію? Звичайно, звичайно. Тоді, напевно, по процедурі мушу теж уточнити, як швидко той, кому потрібна пересадка, мусить прибути вже безпосередньо в лікарню. Адже він не перебуває постійно у лікарні, а приходить на обстеження, так як казав пан Богдан. Ну, тут, як вам сказати, ситуація наступна, що реципієнт, наприклад, наскільки швидко має прибути, все залежить від того, чи є донор. Тобто, якщо констатована смерть мозку і є згода на вилучення анатомічного матеріалу, от, тільки тоді, після реєстрації, це в єдиній системі, от, стоїть питання там екстреності і хто найшвидше може цей донор, ну, орган отримати з реципієнтів. Система побудована так в Україні, що це не завжди може бути пацієнт, який знаходиться безпосередньо в тому місці, де вилучається орган, ну, де вилучення проходить. От. Тобто він може по розподілу попасти в інший центр. Але все стоїть питання в тому, наскільки швидко можна доставити цей. Тобто певний анатомічний матеріал зберігає свою придатність певний час після вилучення. От. Тобто, якщо, наприклад, питання стоїть пересадки серця, от, тобто це приблизно ну, до півтори години. Mm-hmm. От, від моменту вилучення до моменту того, що орган повинен під'єднаний безпосередньо до, ну, в тіло реципієнта, скажімо, про вшитий от, і запущений. Якщо стоїть питання про нирки і печінку, то термін довший. От, тобто є так звана холодова ішемія, яка надається на орган з метою транспортування його. Тобто в нас є час. Але якщо, наприклад, іде вилучення в певному центрі трансплантологічному, от, і по статусу екстреності, наприклад, може бути, що пацієнт потребує цього органу в іншому місці, але час так само враховується, що можна доставити його за цей період, то це може бути так, що, наприклад, цей орган отримає пацієнт з другого центру. От. Якщо, наприклад, він, ці пацієнти є в листу очікування даного центру, то це відповідно так само за розподілом. Тобто Тетяна Сергіївна в нас це все опрацьовує в єдиній системі. От, і фактично ми до розподілу дуже мале значення маємо в цьому. Тобто це все централізовано. От. Тобто система сама аналізує і час, так? От так. Відстань між центрами трансплантації. Так. Так. Зрозуміло. Ви вже сказали про смерть мозку. Це досить таки, напевно, для громадян може бути і не зовсім зрозуміле поняття. Тому що ще на початку ефіру ми казали, що це ну, досить серйозна процедура, непроста. Чи можете детальніше про неї розповісти? Чому встановлюється такий діагноз і що для цього потрібно? Ну, цей діагноз встановлюється в, скажімо так, якщо прирівняти на просту термінологію, то це фактично відсутність життєдіяльності головного мозку, діагноз. Угу. Якщо йде постановка саме цього факту, значить, час постановки, час констатації смерті мозку, от, він прирівнюється до біологічної смерті. Угу. Тобто, як воно відбувається? Ну, це складний механізм, і він відбувається здебільшого в реанімаційних, скажімо, відділеннях, от, за участю наших колег. От, тобто людина може поступати туди, ну, скажімо, наслідок якихось порушень мозкового кровообігу, центральної нервової системи, травми голови, таке можуть призводити до цього, так само політравми. От. І коли, наприклад, пацієнт перебуває в реанімаційному відділенні, медперсонал, скажімо, залучає супутніх спеціалістів з тою метою, щоб зберегти життя. Але якщо, наприклад, ну, усі заходи, які проходили, вони не дають позитивного результату, от, тобто є так звані шкала Коми-Глазго,
квот, ну це чисто медичний термін, от він характерний. Ну, скажімо, от ми з вами спілкуємося, це ми маємо 15 балів. Чим нижчий бал, тим гірша свідомість. Угу. От. Ну, це так в загальному. Це. І відповідно, що діагностику смерті мозку проводять лікарі анестезіологічного відділення разом з невропатологами або нейрохірургами. Тобто це їхня робота. От, і вона починається, так званих, проводяться два консиліуми з інтервалом в певний час. Тобто це разом бригада, от безпосередньо спеціалісти приходять, оглядають пацієнта, відсутність периферичних рефлексів, реакції на світло. Ну, там багато аспектів, от я не буду зупинятися на них так детально, бо це здебільшого... Тобто за цією шкалою там має бути 0 балів чи скільки? Ну, скажімо... До 3 балів, не більше. Угу. От, тобто це вже фактично... Чи правильно я розумію, що в такому випадку, якщо людина знаходиться вже у відділенні реанімації, якщо її відключити від апарата, тобто вона вже самостійно, на жаль, жити і функціонувати організм не зможе? Да, але це ніхто не робить. Тобто угу. Це спочатку треба констатацію зробити, от, чи це дійсно треба підтвердити. Угу. От, тому що, скажімо, такі стани деколи бувають, що це тимчасові. Тобто в подальшому під типу як кома, так? Так. Тобто в подальшому, якщо, наприклад, там продовжується лікування, от, ну, якийсь стан свідомості вертається, або він набирає більшу кількість цих балів по шкалі коми. От. Тобто, відповідно, коли спеціалісти приходять, для того робиться два консиліуми, для того вони підтверджуються інструментальними методами дослідження, щоб остаточно констатувати цей факт. От. Значить, спочатку це проводиться огляд, от, і здебільшого він починається, так само дія певних показників є, ну, або, вірніше, показів, тобто враховується, чи були оперативні втручання до того, який час після цього вони проведені. От. Так само аналізуються всі методи додаткових обстежень, тобто це комп'ютерна томограма може бути, от, інші, скажімо, методи дослідження. От. Тоді тільки починається цей перший огляд. От. Так само він спільно, це не приходить окремо спеціалісти дивиться, тобто це все проводиться спільно. От, і після того перший огляд проведений, от, а подальшому це можливо там, другий огляд десь приблизно через 6 годин. Ну, конкретно через 6 годин. Якщо, наприклад, ми можемо інструментально підтвердити, що от відсутність кровотоку в мозкових судинах, от, то цей час відповідно скорочується. Але я кажу ще раз, зауважую, що тут все дійсно відповідно нормативи базової юридичної, тобто це все проводиться безпосередньо в певний часовий період. Тобто ніхто його не пришвидшує, от, і ніхто його не продовжує, скажімо так. А якщо говорити вже про документальну частину, питання, скільки потрібно часу для того, щоб цей реципієнт потрапив в базу загальноукраїнського органів, і відповідно далі вже почався розподіл, якщо, звісно, є згода від близьких. Це займає десь приблизно півгодини-година. Тобто, коли вже встановлений діагноз? Коли вже встановлений діагноз смерті мозку, да, він прирівнюється смерті людини. Тобто цей процес є незворотним. Далі розмова з родичами. І у випадку, якщо родичі дають згоду, вся інформація про донора і про родичів, вона вноситься в програму. Тобто це скан копії обстежень, скан копії документації, скан копії акту діагностики смерті мозку. Да? Тобто документи, які підтверджують смерть мозку. Все це завантажується в програму, вноситься дуже багато параметрів і антропометричних, да? Тобто там розмір талії, обхват, зріст, вага. Тобто там дуже-дуже багато параметрів. І повідомляється Український центр трансплантації координації, і вони запускають розподіл. Да? Тобто вони підбирають під конкретного донора з листа очікування пацієнтів, які максимально підходять під усі параметри. І вони видають рейтинг. Рейтинг пацієнтів, які підходять. Далі відбувається телефонний зв'язок з реципієнтами. І от те, що ви запитували, скільки часу має пацієнт, щоб доїхати. Я завжди відповідаю пацієнту, чим швидше, тим краще. Да, тобто, але це не може бути там післязавтра зранку. Да, тобто
Частіше за все це все відбувається ввечері, і тому пацієнти мають бути готові і мають продумати, як вони вночі будуть їхати в нашу лікарню. І на цьому теж не завершується все. Чи може у цьому допомогти швидка допомога? Чи є така зараз співпраця, враховуючи комендантську годину і обмеження в пересуванні? Враховуючи комендантську годину, їм надаються пропуски. Це попередньо, так? Так, завдяки яким вони можуть спокійно пересуватися в комендантську годину. Ви кажете, що на цьому все не завершується. Ні. Що далі? Ні, далі пацієнт приїжджає, ми його оглядаємо, ми набираємо всі необхідні нам аналізи, і після цього робиться консиліум. Тобто з цього рейтингу ми також переглядаємо пацієнтів, які мають покази до трансплантації. Тобто може одночасно прибути два чи три пацієнта, і тоді вже буде обрано саме той, для якого пересадка від даного донора буде найкращою. Так, звичайно, рейтинг, який надає програма ЄДІСТ, він є пріоритетним. Тобто перший, другий, третій, четвертий. Але якщо, наприклад, приїжджає перший пацієнт з цього рейтингу, і він декомпенсований, тобто трансплантація йому тільки нашкодить, тобто його треба стабілізувати, йому треба покращити стан, тому що ситуації різні бувають. Пацієнти ці дійсно дуже складні. І який він приїде серед ночі, ми ніколи не знаємо. От. Тому для цього і проводиться консиліум, для цього і набираються аналізи. Тобто, і я завжди пацієнту кажу, що мій дзвінок, він не дорівнює трансплантації. І це обов'язково треба проговорювати і з пацієнтами, і з родичами, щоб вони не розуміли, що вони можуть приїхати, але їхні аналізи будуть погані, і тому ми їм можемо відмовити. Але наступного разу можемо провести трансплантацію. Тому це і не можна назвати чергою. Це лист очікування. Чи бувають випадки, коли от не вдається в принципі зробити пересадку в даному даній людині і від цього реципієнта, тому що не склалося, так? Від донора, перепрошую, від донора реципієнтам, тому що от вони декомпресовані, так як ви кажете, всі за чергою, скажу так по-простому. Добре. Добре. І от як тоді бути? Тобто ці органи вже тоді пропадають, ні, чи як? По-перше, для того і дається рейтинг. Да? Тому що якщо першому не підходить, то ми маємо провести трансплантацію другому. Також є такий показник, як крос-матч. Це коли ми беремо кров донора і кров реципієнта і совміщаємо. Нам видає лабораторія відсоток. І чим цей відсоток вищий, тим це гірше. Тобто це відсоток, ймовірність того, що цей орган не приживеться в цієї людини. Тобто тоді вже ця людина автоматично з рейтингу виходить. Були такі ситуації, коли, наприклад, просто мала кількість реципієнтів, і, наприклад, двоє реципієнтів, да, двоє людей приїхало, і двоє вони в жахливому стані декомпенсовані. Тоді ЄДІСТ запускає повторний розподіл, і може таке бути, що ці органи вже поїдуть в іншу клініку. Як тоді далі розпочинається процес безпосередньо пересадки, коли ось це юридичні нюанси вже всі влаштовані, і донор, і реципієнт підходять один одному? І скільки часу є ще там на підготовку, наприклад, реципієнта вже безпосередньо в клініці? Бо я так розумію, теж підготовка до оперативного втручання – непростий процес. Знаєте, в принципі, саме оперативне втручання трансплантації – це підготовка пацієнта. Вона майже така, не скажу, що така сама, але вона відповідає будь-якій підготовці. Тобто, санітарна обробка, приходять і санітарна обробка до операції, то звичайна підготовка. Ні, просто це... для нас, звичайних людей, операція – це і операція, це страшно. На неї піти – це великий ризик. А для хірургів – буденність. Так як для мене з вами зараз у цій студії говорити. Я вам скажу, що акцентувати увагу на якихось певних, заходах під час підготовки безпосередньо перед операцією, це трошки важко. Тобто це комплексна оцінка. Тобто безпосередньо санітарно-гігієнічні процедури. Відповідно, що оцінка, показників життєдіяльності, робиться кардіограма, проводиться консультація анестезіолога. Це все оперативно відбувається. І поки, наприклад, стоїть питання
промивки органу або ще. От, інший, скажімо, персонал відділення займається безпосередньо цією підготовкою пацієнта. Тобто це, по суті, одночасно дві бригади працює, ну, так? Одна з донором, фактично, інша, я б не скажу, що це не то, що дві бригади, це робота всього колективу. Угу. От, тому що у нас немає такого, що, от, наприклад, якщо запускається процес трансплантації, що там, а в мене вихідний, в мене це нічого такого. Це збирається вся команда разом, і кожен має свої функції. Тобто чітко поділені, скажімо, перед операцією обов'язки кожного. Цей робить це, навіть бригада формується безпосередньо під час операції, тому що у нас, ну, забір донорського матеріалу, а потім є так звані промивка їх, тобто вимивання від крові пацієнта, це любий орган в чому відбувається, і так само в подальшому безпосередньо самий процес трансплантації. Тобто одна людина це робити не може, і це технічно неможливо. Тобто це команда, ми чередуємося, скажімо, кожен відповідає за свій етап. Безпосередньо ті, хто готують, вони так само відповідають за початкові введення медикаментів специфічних, от, які використовуються під час, ну, для початку самої трансплантації, тому що, як би не було, це орган чужорідний, от, і процес імуносупресії розпочинається не в операційній, а ще до цього. І тоді вже, коли бригада, наприклад, проведена операція трансплантації самої, скажімо, пацієнт доставляється в реанімаційне відділення або в палату реанімаційну, так само весь персонал, тобто є цілодобові чергування, ми проводимо неодноразовий моніторинг, тобто з допомогою сонографії, з допомогою визначення параметрів певних, значить забір біологічних рідин для аналізу. Тобто це такий енергетично затратний дуже період. От. Тобто безпосередньо весь колектив задіяний, і так само кожен знає, що робити як під час, так і після. Якщо говорити загалом по часу, це десь доба, напевно, так? От більше доби, так? Да. Від того моменту, коли знаходиться безпосередньо донор і виявляється, встановлюється йому діагноз смерть мозку і до пересадки. Тривалий процес, звісно. Чи бувають випадки, що все ж таки орган не приживається? На жаль, такі випадки бувають. Це не тільки в нас, це світова тенденція, так це, і багато питань присвячені цьому процесу, і на даний момент, як би не було, але все-таки людство старається, скажімо, своїми дослідженнями вирішити, щоб чим більше зменшити цей процес, відсоток відторгнення. От, тому що це саме через несумісність, так? Ви знаєте, нам завжди дуже важко спрогнозувати, як організм безпосередньо відреагує на саму імуносупресію. От, тому що сама імуносупресія, вона пригнічує імунну систему власного організму. І от, а хворі, скажімо, такі, що потребують пересадок, от, вони ослаблені, вони схильні до різного роду інфекцій. От, і безпосередньо ця імуносупресія, яку ми використовуємо безпосередньо, ну, скажімо, і в тих дозах, що світові стандарти, от, вона кожним переноситься по-різному, от, на жаль. І це не залежить від дози безпосередньо, тому що там чіткий розрахунок іде, ну, скажімо, на кілограм ваги, наприклад, або там, на площу тіла розрахунок медичного препарату, от, але от саму реакцію організму на це от, важко передбачити, і такі пацієнти, ну, це переносять по-різному. От. Тобто різні можуть бути, скажімо, такі реакції, от, але здебільшого ми готові до них. От. Якщо говорити про кількість трансплантацій, скільки їх в річному вимірі, чи можливо ось за ці декілька місяців 23-го року? Ну, за кілька місяців 23-го ще статистики немає, тому що український центр трансплант-координації, він подає квартально в основному. За минулий рік це було 285, здається. Це по всій Україні? Це по всій Україні, так. А за позаминулий, тобто 2021-й, 213. Ага. Тобто різницю бачите, ріст є, і ми сподіваємось, що в цьому році буде більше 300-350, і робимо для цього все можливе. В Волинській обласній лікарні скільки приблизно було проведено минулого року, можливо, пам'ятаєте? Звичайно, 23. 23 пересадки. Це різних органів, я так розумію, так? Нирки і три серця. Це серйозно, це справді серйозна робота, я тепер це розумію. Плануємо ще печінку.
Ну, з них це, з них в понирках це 7 родинних. Угу. От, і 11 це з, мається на увазі, використанням трупного донорського матеріалу. Угу. І ось питання взагалі того, аби донорів в Україні було більше. Таким чином ми можемо врятувати більше людей, менше користуватимуться люди, які потребують там штучну нирку, це діаліз, так, гемодіаліз і таке інше. Ми говорили з вами, пані Тетяно, перед ефіром, що можна звернутися до вас безпосередньо в обласну клінічну лікарню і написати згоду прижиттєво на те, щоб потім в разі якоїсь трагедії власні органи все ж таки були розподілені між тими, хто їх потребує, між реципієнтами. Як це правильно зробити? І чи готові до цього українці? Готові, звичайно, і звертаються, і надають прижиттєві згоди. І з кожним роком цих згод все більше і більше. Ага. І це до слова про те, що це теж нормативна база, да? Тобто це прописано, є певна заява, яку потрібно пацієнту заповнити. Цю заяву можна заповнити в будь-якого трансплант-координатора, будь-якого центру трансплантації. Тобто пацієнт на сайті того, що це така, да, українського центру, може знайти номер трансплант-координатора, вони там усіх центрів вказані, і, грубо кажучи, зателефонувати, домовитись про зустріч. Людина приходить, заповняє заяву, я роблю копії паспорта ідентифікаційного, вношу цю інформацію в ЄДІСТ, єдину державну інформаційну систему, і на цьому все. Тобто це займає хвилин, ну, може, 10, це вже прям максимум. Чи є десь це зафіксовано, можливо, в додаткових ще системах? Бо раніше в уряді, зокрема, в Верховній Раді говорили про те, аби позначати людей, які готові віддати свої органи, в разі чого, на водійському посвідченні, десь у додатку «Дія», можливо, чули, знаєте, що таке, можливо, буде далі. Чула цю інформацію, я так розумію, що з часом, можливо, це буде можливо, але зараз це можливо тільки через трансплант-координатора і через єдину систему трансплантації. І особливість в тому, що цю інформацію, крім трансплант-координатора, який вніс цю заяву, яку отримав згоду, ніхто цю інформацію не знає. Тобто для доступу до неї немає. Тобто безпосередньо для української загальної системи там важливі лише показники, так, якісь медичні. Тобто те, за яким відбувається ось цей підбір безпосередньо. Так. Так? Пане Богдан, як ви вважаєте, якщо українці, як раніше говорилося, зможуть підписувати подібні заяви просто в Дії, а не звертатися до трансплант-координаторів, що, напевно, робить важчою саму процедуру, звичайно, бо потрібно прийти, написати і таке інше. Чи покращиться ситуація взагалі з трансплантацією в Україні? Чи буде таких пересадок не 200, а вже в тисячах? Це однозначно, що збільшить кількість трансплантологічних безпосередньо операцій. Із-за чого? Із-за того, що ми усуваємо дуже багато юридичних питань в цьому випадку. Тобто людина, якщо свідомо дає згоду, прижиттєву. Тобто у нас однозначно, що юридично ми вже працюємо, по закону, але це скорочує цей період. Це раз. І по-друге, що якщо він ці пацієнти в базі даних є, тобто безпосередньо, коли вже буде констатація смерті даної людини, тобто вже трансплант-координатор може підбирати безпосередньо реципієнтів. Тобто вони юридично усувають цю розмову з родиною. Це по закону так. Відповідно, чим більше людей напишуть подібні заяви, тим більше можна буде зробити операцій із пересадок. Так. Я дякую вам за те, що завітали сьогодні. Я сподіваюся, що волиняни, наші глядачі, будуть більше тепер розуміти про трансплантацію, як це взагалі відбувається, що для цього потрібно із юридичного погляду, із медичного, і розумітимуть, що таким чином можна врятувати багато життів. Як для тих, хто очікує на органи, так і від тих, хто ці органи може надати. Так. Бажаю вам успіху у вашій нелегкій роботі і до зустрічі. До зустрічі. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися додаткові запитання щодо трансплантації органів, пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.